вітання всім, хто сьогодні з нами. В студії Надія Пилип. На вас чекає огляд подій, які мали місце на Прикарпатті до цього часу. Насамперед мова піде про наступне. Унікальну настільну гру «Франківський пан» презентували в Івано-Франківську. Та як збагатитися на чотири лапах? Майстер-клас від аферистки. Про це і більше в новинах уже за мить. Громадська організація «Молода просвіта Прикарпаття» разом із патрульною поліцією Івано-Франківська розпочала створення локальних офісів молодіжних радників поліцейських при училищах і коледжах міста. Частиною проєкту є чотириденне таборування, в рамках якого молодь зможе детальніше ознайомитися із структурою та напрямками діяльності поліції, візьме участь у різноманітних майстер-класах. Для участі у проєкті організатори після його презентації в училищах та коледжах Івано-Франківська відібрали 50 найбільш мотивованих студентів. Насправді, проєкт молодіжних радників поліцейських має декілька цілей – провести для юнаків майстер-класи від поліцейських Прикарпаття, а також налагодити межування між навчальними закладами міста, налагодивши комунікацію та планування спільних дій між студентами. Головна ідея полягає в тому, кажуть організатори, щоб молодь ставала більш активною та самостійною. Передбачаємо, що діти, які пройдуть ось ці наші тренінги, в подальшому будуть робити превентивні заходи, так би мовити, у молодіжному середовищі. Тобто вони проводитимуть лекції, майстер-класи, якщо так можна назвати, серед своїх однолітків. Передбачається, що вони будуть приходити також до не тільки до училищ чи коледжів, де вони навчаються, але також мінятись між собою. Учасники також ознайомилися з ідеєю прав людини, навчились розрізняти стереотипи, упередженість, дискримінацію, а також працювали над формуванням компетенцій молодіжного радника поліцейських. Юнакам такі майстер-класи до вподоби. Ну, форма не важка, легко сидить. Але думаю, якщо б так весь день ходити, то вже і хребет буде боліти, і все підряд. Гарно все, дуже сплановане, приємно відпочивати, гарна компанія, гарні друзі. Не лише на теорії, але й на практиці поліцейські демонстрували учасникам табору роботу різних підрозділів поліції у різноманітних ситуаціях. Наприклад, під час знешкодження вибухонебезпечних боєприпасів. Зараз позвонимо, скажемо. Погонь! Поліцейські сподіваються, що отримані у таборі знання пізніше допоможуть студентам тісніше співпрацювати з правоохоронцями та, можливо, навіть реалізовувати спільні проекти. З нас взагалі наметового табору зрозуміло, що ці молоді люди, вони стануть майбутніми молодіжними радниками поліцейських. Ну, можливо, не в майбутньому, далекому майбутньому, а вже після табору з вересня місяця вони на місцях, в своїх навчальних закладах зможуть спільно з нами втілювати життя, якісь, можливо, ідеї, проекти, заходи і так далі. В Івано-Франківську продовжують реалізовувати програму з облаштування пішохідних доріжок та тротуарів. Зокрема, роботи тривають на вулиці Коновальця. Так, уже готова основа для нових тротуарів. В Івано-Франківську продовжують облаштовувати пішохідні доріжки та тротуари. Цього разу йдеться про ділянку вулиці Коновальця від вулиці Сахарова до вулиці Слави Стецько. Робітники уже демонтували шар старого покриття і підготували основу для облаштування тротуарів. Зняли асфальт, демонтували шар асфальту. І зараз робимо підготовку, щебневу підготовку. І тоді виставляємо, зараз почали паралельно виставляти поребрик у краї. Оцей бордюр дорожній, кам'яний, звичайно, ми лишаємо тоді, не буде там, він лишається, це як історична цінність міста. Місцеві мешканці уже давно скаржилися на жахливий стан тротуару, розповідають у мерії. Роботи з благоустрою на Коновальці планують завершити до кінця року. Продовжуємо програму «Тротуари», тому що місто не тільки для автомобілів, але в першу чергу для пішоходів. Тому ця частина робиться. Ми не маємо сьогодні таких величезних коштів, щоб так капітально робити, скажімо, вулицю Коновальця на 120 мільйонів гривень. Але поточно поремонтували дорогу, зараз тротуари, дерева посадимо, помаленьку якісь зони відпочинкові робимо, упорядковуємо. Ну, я думаю, що в цьому напрямку ми працюємо. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».
Літо – пора сходів селян на Коломищині. На таких заходах вирішують найважливіші питання населених пунктів. У Джуркові говорили про пенсії, субсидії та медицину. Зустріч із фахівцями відбулася у місцевому будинку культури. Наші коломийські кореспонденти також були присутні на зустрічі громади та фахівців районних установ. У центрі Джуркова людно. І не тільки тому, що базар, а ще у будинку культури має відбутися схід селян. Люди збираються в актовій залі. Виконуючий обов'язки сільського голови Ярослав Данилюк знайомить односельців із гостями заходу. Він впевнений, що такі зустрічі приносять багато користі джурківчанам. На сході селян ми розглядаємо питання пенсійного і реформи соціального захисту населення, розглядаємо медичну реформу і також розглядаємо соціально-економічний розвиток села. На сході селян хотіло би вирішити багато питань таких, які злободенні для нашого села. Першою до слова запрошують керівника Коломийського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Галину Григорчук. Вона розповідає про нові закони пенсійного напрямку. Фахівець закликає джурківчан не забувати про те, що рік за роком кожен із них наближається до пенсії. Тому вже відтепер треба дбати, щоб був стаж та легальна заробітна плата. Це чинники, згідно яких і нараховуватимуть пенсію, запевнила всіх керівник установи. Сьогодні правильно зробили, що ми зустрілися з громадою села, і ми маємо можливість сьогодні, як управління, зробити додаткові запити, щоб підтвердити нашим громадянам стаж додатковий. Звичайно, це в майбутньому вплине на їхній розмір пенсії. Ну, крім того, на сході селян дуже багато було піднято питань молодим поколінням, що стосується такого поняття, як зарахування страхового стажу, коли людина працює на півставки, на 0,5, на 0,25 ставки, 0,75. Звичайно, всіх цікавить питання, як в майбутньому буде зараховано стаж. Ну і крім того, всі цікавляться, оскільки верхня межа все-таки у нас такий стаж необхідний зріс до 25 років, в майбутньому необхідний стаж це верхня межа майже буде становити 35 років, з кожним роком збільшується. Тому всі хвилюються, всіх це питання цікавить. Того ж дня приїхали до джурківчан і представники районної первинки. Правда, керівник не зміг відвідати схід селян, тому приїхала завідуюча під Гевчуківською амбулаторією Ганна Магединик. Жінка зазначила, що їхня медустанова обслуговує джурків, хоча й добратися до населеного пункту нелегко. Вона також розповіла про медичну реформу. Ми з вами недавно працюємо, бо так чомусь в районній раді вирішили, що ми маємо саме ближче до вас з'єднатися, саме ближче вам надати допомогу. Як нам вигідно, як вам зручно, питання, не знаю, як це пояснити, але ми працюємо на державній роботі, тому ми повинні їхати і робити ту роботу, яку ми робимо в себе, ми повинні до вас їздити. Їздити до вас тяжко, їздити до вас далеко. Якщо їхати, ми їдемо на цілий день і ми тратимо час і хочемо допомогти вам максимально, як тільки можемо. Хоча вам цього замало, вам один день в тиждень замало, але і нам зараз, так як у нас є три лікаря, і ми маємо і Загайпіль, і Циняву, і Назірну, і Підгайчики великі, нам теж тяжко розірватися, щоб ми виділяли більше часу для вас. Вирішити всі питання на одному засіданні не вдалося, тому джурківчани прийняли рішення зібратися ще на один схід селян за тиждень. Туди планують запросити фахівців інших управлінь та відділів району. Журкова Коломийського району, Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». Ексклюзивні фотографії з похорону Євгена Коновальця придбав для кімнати Коновальця в Івано-Франківську меценат Ігор Макарук. В чому цінність світлин та де їх віднайшли, дізнавалася наша Ольга Гриців. Бачимо на фотографії ходу безпосередньо до могили. Це Роттердам, кладовище Кройсвейк, на якому був похований Євген Коновалець. В руках Ярослава Коричука ексклюзивні світлини з похорону Євгена Коновальця. Унікальність подарованих музею фото в тому, що оригінальних речей залишилось дуже мало. Досі відоме було лише відео з похорону першого керівника організації українських націоналістів Євгена Коновальця, а справжні світлини ще не зустрічалися. Унікальні фото знайшли у Львові. Чисто випадково я побачив ось ці світлини. Їх було три світлини. Звичайно, що я придбав одну тільки, фінансові можливості дозволили придбати тільки одну. Але я дякую Богові тому, що я взяв контакти цього продавця. І коли я повернувся в місто Івано-Франківськ, я цю світлину зробив пост у соціальній мережі Facebook і про те, що нове поповнення для майбутнього музею кімнати Євгена Коновальця в нашому місті.
І після того написав кільком знайомим, друзям, які, з якими підтримую якісь тісні взаємостосунки, про те, що є ось така хороша річ, у Львові залишаються ще дві фотографії. Допоміг у придбанні решти фотокарток Ігор Макарук. Каже, коли прочитав пост Ярослава у Фейсбуці, одразу зголосився зробити добру справу. Ці світлини мають бути доступні всім громадськості, особливо, так як я працюю багато з молоддю, то молодь має знати нашу історію, історію нашої Галичини. І у нас велична і трагічна історія, і дуже часто ми її не знаємо, а наше покоління має цю історію на сьогодні зберегти і передати нашим нащадкам, щоб вони знали, що їм є чим пишатися, є люди, якими варто пишатися, і по-іншому не може бути. Також нещодавно продавець, у якого придбали фото, повідомив, що має також стрічку, яка була на вінку під час похорону Євгена Коновальця. Можливо, вона поповнить фонди майбутнього музею. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телерадіокомпанія РАІ. Розпочалась реконструкція скверу на вулиці Грюнвальдській. Там вже провели освітлення та встановили ліхтарі. А зараз облаштовують пішохідні доріжки та встановлюють лавочки. Міський голова Івано-Франківська переконаний, що оновлений сквер стане місцем відпочинку не лише для місцевих жителів, але і для гостей міста. Детальніше про ремонтні роботи у сюжеті. Сквер, що на вулиці Грюнвальдській, є одним із місць відпочинку жителів та гостей Івано-Франківська. Але вже довгий час він залишався у напівзанедбаному стані. Тож влада міста вирішила відновити цю територію. Роботи йдуть, в принципі, непогано. Бачите, тут гранітна бруківка, тут лавочки, тут же світло зроблено. Маємо тут кусок історичної ще бруківки, думаємо, як її все-таки залишити, зробити відповідно, щоб прохід був нормальний. Ну, я думаю, що цей скверик буде непоганою окрасою в центрі міста. Начальник управління інфраструктурної політики департаменту комунального господарства Івано-Франківська Назарій Рогів пояснює, за проханням місцевих активістів плити із пісковика на доріжках залишать, але перекладуть їх, оскільки старі місцями просіли та поруйнувалися. На прохання та завдяки порозумінню з активістами, які звертались про те, щоб зберегти пісковик, яким викладено доріжку з плит пісковику, тобто нами було домовлено про те, що ми її зберігаємо, буде повторно використано. Звісно, вона знаходиться покриття в жахливому стані, оскільки воно вже все покрутилося з часом, місцями десь утворилися ями і утворюється болото під час опадів. Тому нами буде перекладено ці плити з пісковика для того, щоб доріжка була більш прямою, більш зручною для ходіння. Ігор живе поблизу скверу, де зараз проводяться роботи з упорядкування. Чоловік каже, давно хотів, щоб тут щось оновили і місце стало затишнішим. Хочеться затишку, де присісти, це дуже-дуже добра ідея для цього. Я живу тут 50 років, я виріс в цьому скверіку і хочу, щоб він був постійно, щоб було затишно, були скамійки, щоб сидіти і відпочивати, просто відпочивати. В Івано-Франківську мешканка з села Вовчинець не лише утримувала понад 30 собак в жахливих умовах, але і активно продавала їх в інтернеті шляхом обману. Детальніше у сюжеті. Собака – друг людині. Та чи завжди людина – друг собаки? Мешканка села Вовчинець вирішила добряче збагатитися з допомогою беззахисних тварин. Кілька тижнів тому до волонтера зателефонувала жінка, яка себе представила як любителька тварин, і вона утримує в себе дому велику кількість собак і потребує фінансової допомоги. Просила допомогти зібрати їй 20 тисяч гривень на закупівлю вольєра. От. А де вона буде його замовляти і в кого, вона вже буде собі вирішувати сама. Так, основне, що ми її зібрали і передали кошти. От. Ну і в ході вона почала розповідати, що в неї стільки-то тварин, так і так, не стерилізовані. Волонтер запропонувала допомогти зі стерилізацією, лікуванням, можливо, когось забрати. Вона відмовилася категорично. От. Так ми про неї дізналися. Як виявилося згодом, так звана любителька тварин пані Ольга займалася їхньою торгівлею. Однак, як свідчить бізнес-істина, чим більш породисте цуценя, тим дорожче його можна продати. Саме за цією схемою і вирішила діяти жінка. На одному сайті оголошень вона розміщувала фейкові фото породистих собак, які видавала за власні. Та насправді собаки не лише не відповідали заявленим знімкам, а й перебували в жахливому стані. От дівчина пішла, купила двох, зразу з ними поїхала в клініку. В одної зламана щелепа.
лапа задавнено, вона її представила як цуцика, насправді це двохрічний пекінес, от, інша з пневмонією, потім наступні з правовірусним ентеритом, це, рахуйте, загалом було 12 цуценят, потрошки ми їх викуповували. Вона не має ніяких ветпаспортів, ніяких підтверджень про стан здоров'я тварини. Ну, звичайно, вона їх позиціонує як здорових, як породних, але вони не є ні породні, ні здорові. Спільними зусиллями волонтерам благодійної організації «Дім сірка» вдалося вилучити 28 собак. Пневмонія, парвовірусний ентрит, виснаження та різноманітні патології – і це не повний список того, що виявили у бідолашних тварин. Пекінеска, в неї деформація грудної клітки, в неї деформація спини, в неї нижня щелепа не закривається внаслідок перелому. Тобто зараз ще нас чекає операція. Загально лікування обійшлося в 5 тисяч. Це на, ну, на даний час, але ще потрібна операція, щоб, ну, собачка могла їсти хоча б нормально. Користувачі соціальних мереж обурені діяльністю жінки та об'єднуються задля допомоги потерпілим тваринам. Писали заяву до поліції. На жаль, заяву приймали неохоче. От, не дуже хотіли реагувати. Посилалася на те, що це може бути одноразова торгівля, хоча у нас є відео, аудіодокази, де вона бере гроші, де вона називає суми. От. Прокоментувати ситуацію в телефонному режимі пані Ольга відмовилась, кинувши слухавку. Натомість волонтери прагнуть не лише визволити решту тварин та відновити стан здоров'я вилучених, а й припинити незаконну діяльність жінки, яка шкодить здоров'ю тварин. Роксолана Артим, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «Раї». В залі засідань Коломийської міської ради відбулися громадські слухання на тему про правила розміщення реклами в новій редакції. До участі в диспуті зареєструвалося 1,5 десятка коломиян. Головним доповідачем був представник відділу архітектури міста. Більше про захід розкажуть наші коломийські кореспонденти. З новою редакцією правил розміщення реклами можна ознайомитися на сайті Коломийської міської ради. Документ складається із 36 пунктів і регламентує процес розміщення реклами у місті над прутом. На початку слухань до присутніх звернувся головний спеціаліст відділу архітектури та містобудування міськради Андрій Тислевич. Він вказав причини перегляду тарифів на рекламні послуги. 23 вересня 2016 року Антимонопольним комітетом України проведено планову перевірку. Під час перевірки встановлено невідповідність окремих пунктів правил розміщення зовнішньої реклами в місті Коломиї до типових правил розміщення зовнішньої реклами, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 29.12.2003 року. А саме, пункти правил, яких передбачалося перелік потрібних документів для отримання дозволу на розміщення зовнішньої реклами, а також термін реєстрації заяви. В попередніх правилах передбачався перелік документів, і зараз ми його змінили згідно цих типових правил розміщення зовнішньої реклами. І зараз для отримання дозволу на розміщення зовнішньої реклами від заявника потрібна тільки фотокартка або комп'ютерний макет місця, на якому планується розташовування рекламного засобу, та ескіз рекламного засобу з конструктивними рішеннями. Фахівець зазначив, що розміщення реклами на будівлях відбувається лише за погодженням міської ради, а також у випадку житлових споруд із погодженням ще й мешканців. Однак питання цінової політики багатьох учасників слухань не задовольнили. Я хотіла поговорити з приводу ціни, тому що все ж таки ціна, тут коефіцієнти 2,3, тобто ціна зростає у 2,3 рази. Це трошки багато, я вважаю, на перший раз, тому, ну, так як в нас була ціна попередньо за борт 85 гривень, а за сітілайт 100 гривень, можливо, цю ціну потрібно розбити, підняття ціни потрібно розбити на кілька етапів. Тобто, припустимо, там перший квартал ми піднімаємо цю ціну на якийсь певний поріг і потім знову збільшуємо. На зустрічі зазначили, що одним завданням слухань має стати обрання такого проєкту, який би влаштував і владу, і громаду. Тому треба активно обговорювати ці питання та виносити їх на сесію міської ради. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». Унікальна настільна гра, яка дозволить гарно провести час із друзями та краще вивчити історію міста. В Івано-Франківську презентували монополію «Франківський пан». Гра унікальна тим, що її деталі виконані з екологічних матеріалів – дерева, паперу та тканини. Усі підприємства на карті є реальними і працюють на території міста. Детальніше про це у сюжеті наших журналістів.
Робота над унікальною настільною грою про Івано-Франківськ розпочалася ще півроку тому, розповідають творці франківського пана. Від використання пластику в грі вони відмовилися одразу. Деталі виконані з дерева та тканини. Родзинкою франківського пана є використання 150 історичних, політичних та соціальних фактів із життя міста. Ми зробили її високої якості, і щоб порадувався кожен мешканець, і турист, і друг, який приїхав з інших країн. Тому чим вона цікава? Перш за все, ви зможете дізнатися історію міста, ви зможете почути цікаві історії та новини, які говорять на вулиці, які говорять в новинах. В нас в історії написано про мармелядову пожежу, в нас написано, скільки насправді було ратуш в історії міста. Розробники гри зізнаються, переживали через кожен свій крок, мовляв, хотіли зробити її максимально якісною. Щодня ми відпрацьовували кожен елемент, ми відпрацьовували кожен історичний факт, ми перевіряли його, чи він є правдивим. Так само ми слідкували за новинами в Франківську, ми додавали різні події так само в нашу гру. Тобто це був досить тривалий процес, ми зайшли в нього повністю з головою, і зараз є результат, який оцінюють люди. Надіюсь, позитивно, відчують тільки позитивні відповіді. В грі є 8 персонажів. Гравці зможуть обрати собі найближчого за характером, адже всі вони списані з реальних людей. Також у грі є 30 підприємств, які діють в Івано-Франківську. Так, в одній з подій франківського пана розробники передбачили вихід Івано-Франківського футбольного клубу «Прикарпаття» у першу лігу. Розробники розповідають, їхній продукт розвивається і вже готується до випуску в інших містах. Так, пан буде в інших містах, так, пан активно розвивається і вже розвивається, і на 15% він вже готовий до розвитку у Львові, тобто розвинений у Львові. Так само це Тернопіль, Чернівці і Хмельницький. Це ці міста, на які ми зараз базуємося і віддаємо всі наші сили на розвиток цих містах. Франківськ був перший. Напевно, через те, що ми є корінними франківцями, можливо, через те, що так припала просто наша думка. Франківський пан має вікові обмеження. Грати в нього можуть особи віком від 14 років. Придбати гру можна на інстаграм-сторінці розробників. Її вартість складає 750 гривень. Роман Стельмах, Андрій Соломка, телерадіокомпанія РАІ. Такими були новини на Прикарпатті до цього часу. А от які події привернули увагу наших колег з інших регіонів, ви дізнаєтесь з чергового огляду новин України одразу після короткої рекламної паузи. Дякую, що залишаєтесь з нами. Наш інформаційний день триває. І далі до вашої уваги – новини України. Пішли, купати, почали носити бревна. Ну, так, сіди одягнути, молоді, оступився. Не було чути ні звуку, там, ну, нічого не було. Просто встав і просто почув взрив. Так. Боєць морської піхоти, 31-літній вінничанин Анатолій, розповідає, як отримав поранення. Каже, що робили нову позицію, іначе йшли тією самою дорогою, аж раптом пролунав вибух міни, що була схована. Ось там, не знаю, як так вийшлося, на воді там постійно ходили. Це сталося поблизу селища Водяни на Донеччині, а саме біля відомої позиції бойовиків, що має назву Дєрська. До вогневих пунктів ворога там декілька сот метрів, і вони постійно намагаються підійти до позицій морської піхоти. Одна нога одразу відлетіла після взриву. Врачам 61-го воєнного госпіталю вдалося встановити кровотечення, зробити все можливе, щоб ушити раневу поверхність. Чоловіка після первинної допомоги доправили гелікоптером до лікарні Мечнікова. Лікарі кажуть, що тепер треба докласти надзусиль, щоб врятувати другу ногу. Мишц, по суті, на п'ятки не осталось, все це вирвано. І головна задача наших хірургів – зберегти ногу. Для цього необхідно зробити, я думаю, около десятка пластичних операцій. Артерія, яка питає п'ятку, розорвана, вона поки перев'язана. Все робимо можливе для зберігання. І хоча це буде вкрай непросто, спеціалісти лікарні імені Мечнікова вже неодноразово демонстрували дива, врятуючи українських бійців.
Рятувальники всю ніч розбирають те, що залишилося від квартири у багатоповерхівці на вулиці Чарівній. Саме тут на 8-му поверсі о пів на 10-ту вечора прогримів вибух. Дві квартири, та у якій стався вибух, і сусідня зруйновані вщент. До лікарні з опіками потрапив 35-річний чоловік. Він у стабільному, але важкому стані. Також госпіталізували 55-річну жінку. У неї рвана рана руки. Зранку її вже відпустили додому. Окрім того, постраждала 7-річна дівчинка. Під час вибуху вона перебувала на вулиці і порізалася склом, що вилетіло із шибок. Вибухова хвиля пошкодила ще 5 квартир у під'їзді, вибиті шибки та зруйновані міжкімнатні перегородки на стінах пішли тріщини. Мешканців цих квартир, а це четверо людей, терміново відселили. Усім потерпілим обіцяють відшкодувати матеріальні збитки, втім, коли саме і скільки, поки невідомо. За дорученням міського голови створена відповідна комісія, яка оцінить ці збитки. Всі потреби людей, які залишилися, так вийшло без даху над головою, будуть забезпечені житлом, харчуванням, гарячою водою. Поліції поквапилися назвати причину, мовляв, вибухнув побутовий газ. За фактом вибуху, який стався вчора у Кривому Розі в житловому будинку, порушено кримінальне провадження. Це саме порушення правил, що стосується безпечного використання промислової продукції або безпечної експлуатації будівель і споруд. А в Криворіжгазі з версією правоохоронців не згідні, кажуть. Обстоятельства виясняються, працюють органи, так сказати, наші компетентні. Сусіди запаху газу не слышали. Квартира 150 відключена в 16-му році, в августі місяці газоснабження. Тож остаточну причину вибуху має встановити розслідування. Тим часом у будинку почали поступово відновлювати пошкоджені вікна. Частину замінять уже сьогодні. А ви зі Славутичі? Так. А працює табір? Так. Там наразі є якісь перевірки чи щось таке? Так. Цих дітей ми зустріли в лісі поблизу табору Славутич. Чесно зізнаються, вони тут відпочивають. Хоча офіційно заклад вже тиждень закритий. Місцева влада вирішила, доки не проведуть повторного лабораторного дослідження і не отримають результатів, дітей тут оздоровлювати не можна. Однак керівництво табору до заборон, схоже, байдуже. Є тут люди чи немає? Без коментарів. Ну, тобто люди є, значить. Я не знаю, нікого не бачу. Як це? Ви ж охорона. Як ви не знаєте, чи є тут хтось, чи немає? Тим часом діти продовжують прибувати. Батьки про масове отруєння знають. Однак, чому наважилися на такий відпочинок, не пояснюють. Без коментарів. Дуже багато сторін в цих питаннях. Угу. Ну, тобто, далі працює, ви сюди приїхали відпочивати? Так, відпочивати. Розібратись з ситуацією на місце прибув представник прокуратури. Проте його охорона також не пустила. Мовляв, без дозволу керівництва не можна, а де воно – невідомо. Ми констатуємо факт недопуску і будемо складати свої там процесуальні документи. Слідчий буде складати з метою там документування обставин. Ми зараз повністю об'єктивно збираємо всі докази, щоб потім не було у сторони захисту. До нас питань, що начебто ми упереджено ставимося до самої юридичної особи, заангажовано. Тим часом 8-річна Марго, яка 2 тижні тому отруїлася у цьому таборі, досі не вийшла із коми. Нагадаю, 2 липня у таборі захворіли 12 школярів. Під час перевірки у харчоблоці табору виявили кишкову паличку та сальмонельоз. Це вже не перший випадок масового отруєння в таборах відпочинку цього літа. Минулого тижня дітям стало зле після харчування в готелі міста Яремче, що на Івано-Франківщині. А 2 дні тому у таборі на Донеччині захворіло понад 90 людей. 76 із них – діти. У всіх симптоми гострої кишкової інфекції. У Міністерстві охорони здоров'я запевняють, щоб запобігти таким випадкам, Держпродспоживслужба тепер частіше перевірятиме дитячі табори. На озері відпочивальники засмагають просто у хащах сміття. Пісок на пляжі майже заріс травою, у воді ж водорості та пластикові пляшки. Містяни бідкаються, мовляв, колись пляж був облаштований. Такого не було, бардака. А зараз чому? Щоб дитина це купалася, не дай Бог там глибина. Ну є ж спеціально було. Взяли, покрали. Взялися привести пляж до ладу близько 30 містян. Сергій разом із товаришем викорчовують кущі. Ми сьогодні облагоражуємо пляж, щоб він був схожий на пляж. Щоб не було тут таких корнів, посипати піском зверху,
щоб діти і люди могли ходити по ньому. А тим часом декілька небайдужих граблями виловлюють водорості. Це вже в цьому році, вже в третій раз ми це робимо. Дякую. Що робиться систематично, то так, воно буде спасати ситуацію. Можна було засипати цей пісок, зробити нормальне дно тут на пляжі. А тим часом декілька небайдужих граблями виловлюють водорості та гілки. Далі гуртом у воду засипають пісок, зібрали і сміття. У планах активістів – змайструвати 10 лавок. Вони їх роблять одразу на пляжі. Кажуть, треба добре закопати та прибити цвяхами, щоб їх не вкрали недобросовісні відпочивальники. Треба для такої надійності робити, щоб я не знаю. Воно сталося з прошлого року, одна лавочка. Тут був і столік, і лавочка поробили. Ну, кожен рік приходиться, коротше, робити по новій. Уже 6 років поспіль Ілля збирає небайдужих містян прибрати пляж. Цього разу у соцмережах йому вдалося зібрати 6 тисяч гривень на пісок. Втім, частково допомогли і підприємці. Було бажання, це не важко. Перший раз важко подати свою лінь, скажімо так, да, вийти сюди. А потім це приємно. Зробив корисну справу, тоді приходиш, тут прибрано, чистенько, гарненько, пляжик, водойма зарибана, рибку приходиш, ловиш, діти відпочивають, дорослі відпочивають, всім добре. Кошти, які залишаться після облаштування пляжу, використають восени на зариблення озера. Недалеко від озера Синевир на Закарпатті з'явився екопарк з вовками. Три сімейства канадських полярних та степових підвидів завезли сюди з Харкова. А цих карпатських вовченят знайшли в горах місцеві пастухи. Малюки осиротіли, оскільки їхня мама померла. Для кожного підвиду свій вольєр. Усі вовки відрізняються не тільки зовні, але й темпераментом. Чорний канадський вовк. Вони є дуже дружелюбні вовки. Білі більш спокійні, не такі як аристократи, такі спокійні, поважні, вони так поводяться спокійно. А самі агресивні, більш агресивно поводяться сірий вовк. Вихованців годують рибою та м'ясом, а малюкам дають ще й молоко з яйцями. Роман каже, що правила поводження з такими тваринами суворі. Ніколи не треба забувати, що це дикий звір. Якби він на вас і дивився, він може бути і давати, і гладитися, і все. Треба знати, що то дика тварина. Вони знають, коли що може спровокувати звіря. У майбутньому тут хочуть зробити вольєри для оленів, косуль і рисі. А вже зараз будують басейни для форелі. Це були новини України. Завершую інформаційну картину дня. Огляд міжнародних подій. В індійському місті Велика Нойда, що біля Нью-Делі, тривають пошуково-рятувальні роботи на місці обвалу шестиповерхового будинку. Він впав на прилеглий до нього будівельний майданчик. У цій будівлі перебувало не менше, ніж 50-100 осіб. Ми витягли тіла трьох загиблих і поки не змогли їх ідентифікувати. Згідно з отриманою інформацією, це або охорона будівлі, або робітники. Будинок, що обвалився, звели кілька років тому. У ньому жило небагато людей, переважно будівельники. Влада почала розслідування. Три людини взято під варту і їх допитують. Також ми вживатимемо заходів щодо всіх, чию причетність виявимо під час розслідування. Подібні інциденти в Індії стаються часто, особливо з початком сезону дощів. Будинки нерідко зводять незаконно, використовуючи неякісні матеріали. З 200 до 47 зменшилася чисельність рідкісних білих дельфінів біля берегів Гонконгу за останні 10 років. Морські біологи вважають, що причиною став підводний шум. Зчиняє його будівництво мосту через дельту Перлинної річки. Ціла система мостів, підводних тунелів і переїздів з'єднає Макао, Джухай і Гонконг. Ми побачили, що дельфіни втратили важливе для них середовище існування. Ми непокоїмося, бо вони жили серед цих рифів упродовж сотень років. Загальна довжина всієї системи становить 55 кілометрів. На проект пішло близько 19 мільярдів доларів. Експерти кажуть, що на початку 90-х на острові Лантау не було навіть аеропорту і середовище для дельфінів було дуже хорошим. Навкруги була лише природа. Коли ми виходили на човнах, то за день бачили 14-15 груп дельфінів. Тепер добре, якщо побачимо одну-дві.
Дельфіни мають систему звукових сигналів. Завдяки їй вони досліджують обстановку, шукають здобич і спілкуються. Коли почали зводити міст Гонконг-Джухай-Макао, ми зафіксували збільшення підводного шуму. Для дельфінів це погано. Вони орієнтуються і знаходять здобич завдяки звукам. 1997 року білий дельфін став офіційним талісманом передання Гонконгу Китаю. Однак незабаром цей символ може повністю зникнути. Під водою дуже шумно, через це швидкохідні судна можуть ударити дельфінів. Тварини дістають поранення або гинуть, тобто судноплавство дуже впливає на них. Основні етапи будівництва мосту вже завершено, однак дату його відкриття ще не оголосили. Учені з університету Едіт Коуен в австралійському Перті навчилися виявляти меланому – агресивний рак шкіри – за допомогою аналізу крові. Їхня точність установлення діагнозу досягла 80%. Автологічні антитіла для виявлення меланоми використовують уперше. Це саме собою є проривом. Ми досягли 80-відсоткової точності. Зазвичай для виявлення злоякісних пухлин використовують біопсію, тобто беруть шматочки тканини для дослідження. Це дуже складно, особливо щодо людей, які мають понад 100 родимок. Як обстежити всю шкіру за 10 хвилин? Треба обирати місця, які викликають занепокоєння. Відкриття дасть ще один механізм, який допоможе виявляти пухлину на дуже ранніх стадіях. Спочатку меланома формується на верхньому шарі шкіри, тобто епідермісі. Згодом пухлина збільшується, часто стрімко, вражаючи інші органи. Цей аналіз крові дуже важливий. Це ще один спосіб, бо ми знаємо, що коли є меланома, ранній діагноз дає більше шансів. Тобто цей аналіз зменшить кількість австралійців, які страждають від меланоми. Учені кажуть, що наступний крок – робити аналіз крові на виявлення меланоми з більш ніж 90-відсотковою точністю. Ізраїльський курорт Ейлат сподівається на приплив іноземних туристів, особливо з Європи, завдяки новому аеропорту. Заплановано збільшити кількість іноземних мандрівників до мільйона вже до 2025 року. Торік Ізраїль загалом відвідало 3,6 мільйона іноземців. Однак три чверті з них вирушили до Єрусалима, а узбережжя біля Червоного моря в Ейлаті дотепер було популярне здебільшого серед ізраїльтян. Щонайперше, туристів відлякує дорога. Спочатку треба долетіти до аеропорту Тель-Авіва, потім пересісти на внутрішній рейс чи ж вирушити в п'ятигодинний переїзд через пустелю Негев. Старий аеропорт у центрі Ейлата міг приймати лише 8 рейсів за годину. Цього вистачало тільки на те, щоб перевезти 1,4 мільйона ізраїльтян, які вже щороку відвідують Ейлат. Новий міжнародний аеропорт «Рамон» щорічно зможе приймати 2,5 мільйона пасажирів, а також більші типи літаків. Торік мали 48 щотижневих польотів до Ейлата. Із зими, навіть із вересня, польотів буде 50, може 60 за тиждень. Це велика переміна. Тільки но відкриється новий аеропорт, рейсів стане ще більше. Завдяки цьому з'являться не тільки бюджетні авіакомпанії, але й прямі перельоти. Аеропорт «Рамон» лежить за 18 кілометрів від міста. Щогодини на ньому можна буде здійснювати 20 злетів і посадок. Ейлату та Ізраїлю треба аеропорт. Це будуть нові ворота до Ізраїлю. Новий аеропорт стане альтернативою аеропорту імені Бен-Гуріона. Він прийматиме приблизно 2 мільйони пасажирів із внутрішніх і міжнародних рейсів. Відкрити аеропорт обіцяють уже цього року. За порятунком 12 тайських хлопчиків-футболістів і їхнього тренера стежив увесь світ. Тепер цю історичну операцію відобразили на 13-метровій картині. Писали її найкращі художники Таїланду. Ця картина називається «Герой». Її присвячено всім, хто брав участь у порятунку 13 членів футбольної команди. Темні тони зліва символізують похмурий час, коли ще не було відомо, що з дітьми. Світліші барви показують, що хлопців знайшли. Картину також присвячено дайверу і колишньому військовому Саману Кунану.
Він загинув, доставляючи до затопленої печери балони з киснем. Рятувати дітей чоловік допомагав добровільно. Побачивши цю картину вперше, я відчув доброту людей, що брали участь у рятувальній операції. Я розумію, що цю доброту відчули не тільки місцеві жителі, а й люди всього світу. 12 школярів і тренер зникли 23 червня. Знайшли їх лише через 10 днів у частково затопленому печерному комплексі Тхам-Луанг. Вихід перекрило після того, як почалася тропічна злива. Через неї різко піднявся рівень води. У рятувальній операції брали участь 90 водолазів, понад половина з них – іноземці. Перед дайверами стояло дуже складне завдання. Хлопчиків і тренеру довелося евакуйовувати вузькими звивистими проходами, які простяглися на кілька кілометрів. Зробити це вдалося лише через тиждень. Картину «Герой» поки що демонструють у місті Чіанграй. Потім її перевезуть до музею поруч із печерним комплексом Тхам-Луанг. Безпілотні технології добралися й до Нью-Йорка. Уперше на його вулиці виїхав самокерований автобус. Тестували транспортний засіб майбутнього на Таймс-сквер. Ми демонструємо автономний низькошвидкісний транспортний засіб «Коаст». Цей шатл призначений для поїздок в аеропортах, бізнес чи студентських містечках і центрах міст. Шатл рухається зі швидкістю 30 км за годину. Його оснащено всілякими сенсорами, які допомагають йому орієнтуватися у просторі і гарантувати безпеку пасажирів. Побачивши перешкоду, безпілотник одразу зупиняється. Потім він визначає, чи можна їхати далі, і лише після цього рушає. Місткість шатла 20 осіб. Викликати його можна за допомогою програми у смартфоні. У пам'ять борткомп'ютера буде закладено кілька маршрутів. Наша мета – частково відокремити центр міста від автомобілів, щоб люди могли відчути – це місто для них, а не для машин. Влада Нью-Йорка сподівається, що безпілотники допоможуть розвантажити дороги. Багато хто не хоче їхати на автомобілі, потім шукати місце для парковки і лише після цього гуляти містом. Вони хочуть приїхати і виїхати без зайвого клопоту. Гадаю, молодь та й уся країна вже мріє їздити на безпілотному транспорті. Виробник планує створити перший у Нью-Йорку парк самокерованих автобусів наступного року. Прадавній некрополь Сакара, де стоїть знаменита піраміда Джосера, відкрив археологам ще одну таємницю. Вони виявили майстерню, у якій муміфіковували померлих. Давня лабораторія містилася на глибині 30 метрів під землею. Учені єгипетсько-німецької експедиції знайшли сотні кам'яних статуеток, глечики та інші пляшки, які єгиптяни використовували в процесі муміфікації. До того ж, у пляшечках збереглися стародавні олії. Ми, археологи, багато знаємо про релігійні ритуали, про муміфікацію, процедури і етапи цього процесу. Але це відкриття допоможе нам дізнатися, які тоді використовували олії та їхній хімічний склад. Археологи також знайшли стародавню могилу з 35 муміями. Їх було поховано в період приблизно 660 по 400 рік до нашої ери. На місці поховання дослідники виявили позолочену срібну маску. Знайти позолочену срібну маску – велика рідкість. Нам тільки двічі вдалося таке виявити, тож це дуже гарне відкриття. А майстерня з муміфікації, можливо, найцінніша і найбільша з усіх досі знайдених. Сакара розташована приблизно за 30 кілометрів від Каїра. Некрополь з'явився тут за часів стародавнього царства, яке охопило правління фараонів з 3 по 6 династію. Піраміда Джосера – найдавніша з усіх збережених великих кам'яних споруд світу. Вона була першою пірамідою в Єгипті. Наразі це всі новини. На нашому сайті ви завжди знайдете потрібну і важливу інформацію про події в Україні, світі і, звісно, на Прикарпатті. Будьте в курсі останніх подій, гарних вам новин і попри похмуре небо, сонячного настрою.